Ви вже встигли все. Ти вже встиг все зробити. І поїсти, і покурити, і ще й позайматися. Каже, Ще раз, значить, цілий робимо день не є на роботі слоник. був. А цілий день я на роботі був. Думаю так. Вперед. Ой, бля. Скажи, а я знав, що ви не Сонце розрішите. тримаємо. А я знав, що ви не розрішите. Думав тихаря з'їм. Не дали. Отак я ж паузу не дали. Думав тихаря з'їм, не дали, бля. Ну ладно, я не тиран, Я там думав, ладно. звісно, що тихаря з'їм, але ви не дали, звісно. Ну, то треба було попередити, скажіть там, я там хочу перекусити. Дали Все, все вам хорошо. Я перерву? підігрію мікроволновці. Добре, мікроволновці, що підігрів. Давайте ще одна вправа і все, можете вже їсти. Кулька. І прямо. І також Мене кулька здувається, кажи. Що робити? Кажи, мене кулька здувається, що робити? Скажи, зараз щоки лопнуть. Кажи, чуть щоки не дві лопнуть. щоки гарно надули, так?